За ручки чоловіки йдуть, і це норма тут. Тут це норма. Добрий ранок вам з Мадриду. Гляньте, який у нас вид з вікна. Сонечко там сходить. Місто просинається. Привіт, друзі! Сьогодні ми вже перший день з братом, як прилетіли в Мадрид. Хотів в цьому влозі розказати вам про подорожі без віз по Європі. Коли ти летиш з одної безвізової країни в іншу, брат мене кудись веде, коли летиш з одної безвізової країни в іншу, тобі... Показати вулицю. Ага, що там? Вулиця прикольна. Ага, зараз подивимося, що там за вулиця. Коротше, ми зайшли в аеропорт, паспорт ніхто мій не подивився. Пройшли там чекін, просто подивились наш білет, просканували білет. Ясні глаза ніхто не посмотрел. От. Потім ми пройшли контроль, що у нас там в сумках, просканували нас, паспорт ніхто не подивився. І ми пішли далі. І вже коли була посадка на літак, нас просто звірили ім'я, прізвище на білеті з ім'ям, прізвищем на паспорті. Ніхто не дивився наші візи, актуальні, не актуальні, безвіз, не безвіз. Ніхто нічого не дивився, всім все пофіг. Хочеш летіти в Мадрид, лети в Мадрид. Хочеш летіти в Париж, лети в Париж. От так от ми прилетіли. Ну, а тут уже по виході в Мадриді взагалі ніхто нічого не перевіряв. Сьогодні ми гуляємо, знімаємо Мадрид. Я вам трохи показую ще тут паралельно кадри, як це все виглядає. Тут свято, атмосфера шикарна. Тлуми толпи людей, хтось там барабанить барабани. Така компанія весела, ходила. Ну, вони гроші просять, але створюють атмосферу. Класно. Атмосфера взагалі святкова, навіть не дивлячись на те, що погода така трохи дощова. Мадрид вразив своєю архітектурою, такою пишною, спанялою, як українською навіть вже не пам'ятаю, як сказати, ну шикарно. Тут вже весна така в розгарі, тут вже, кажуть, відцвіли вишні, абрикоси, все відцвіло. Листя зелені вже на деревах, тут вже як у нас в травні. От, в принципі, до сьогоднішнього дня люди ходили в футболочках. Брата сіли батареї на камері. І шукаємо зараз якусь кафешечку, щоб підзарядитися. Що ти хочеш сказати про цьому поводу? Чому ти такий не підготовлений? Я подумав, що ми можемо ще випити пива і покушати якийсь тапасов. Ну і паралельно зарядити батареї, хоча б полчаса хватить немного поснімати. А, слухайте, коротше, ми зайшли в таке шикарне місце. Заходимо, два бокали вина замовляємо, нам подають два бокали вина. 2,40 за бокал, так? Євро. Що 4,80 розплачуємося, а потім нам, опа, ставлять таку тарілочку зі смаженою рибою. Ви такі, типу, ми не замовляли. Ні, це безкоштовно, типу. Ні, він не сказав безкоштовно. Ну, типу, думав... ну він на нас так подивився, як на дурачків, типу. Ні, я думав, буде розвод, що, типу, зараз він поставив, ти починаєш кушати, а потім тобі ще говорять, ще 2 євро. Короче, потом ставить еще тарелку с рисом. Рис с куркою и морепродуктами, да. И овощами. Обалденно. Мы в шоке, я ему отодвигаю. Не, не надо, он меня обратно отодвигает. На, ты что гонишь, на, ешь, типа, блин. И женщина рядом сидела, тоже кушала, говорит, да не парьтесь, это все в цене. Вот вы купили бокал вина, к нему в цене идет одна тарелочка какого-нибудь тапаса, там рыбка или рис. Да, мы взяли два бокала, нам рыбу и рис принесли. Добре, що брат знає іспанську мову. Коротше, атмосфера Мадрида, Іспанії неймовірно. Особливо, коли ти приїжджаєш ще там з Польщі, з України, там ще не дуже тепло, а тут уже класно. От зараз уже дощик скінчився, трохи вийшло сонечко і прям таке відчуття, що тепло спускається з неба. От знімі красивий фасад, красивий над окнами, навісі. Так. Дивіться, така типова архітектура. Бачите за моєю спиною? Іспанська типова архітектура Мадрид. Тут ще такі вкраплення марокканської архітектури, ну, європейської. Коротше, гуляти, не перегуляти. Ми навіть не знаємо, куди ми зараз йдемо. Ми познімали на центральній площі, як вона називається? Плая. Без поняття, як вона називається. Маджор, що це? Плая Майор, так. Плая Майор, коротше, познімали там. Познімали на Меркадо, цей там популярний тут ринок є такий критий.
дівчатку, люди цілуються, люди п'ють вино, жінки з жінками цілуються, чоловіки з чоловіками, іноді навіть чоловіки з жінками цілуються. А я цілуюсь з бокалом вина. Трошки покажу вам архітектуру Мадрида. Вибрав цю площу недаремно. В Мадриді зараз іде політика зменшення проїжджої частини і збільшення за рахунок неї тротуарів. І от зараз, як приклад, показую вам, що на цілих, навіть не знаю, 6 метрів збільшується тротуар, кладеться свіжий мармур, не знаю, така брусчатка, не брусчатка, плитка широка. І тут буде і велодоріжка. А вон той ресторан. Ось ресторан, в якому ми сиділи, там зверху я вам показував, як люди сидять, відпочивають. Гляньте, яка площа. Так і тягне тут сісти, випити кави, вина чи пива. Але вже скільки можна сьогодні вина пити? Брат знімає вивіску «Vegetarian». Ти мене паліш. Гляньте, який сквер ми знайшли. Він закритий з усіх боків, там бузок квітне вже. Мохнатий шмелик, на душистий хмелик сів. Що ти скажеш, віадук? Да, очень красиво. Может, в следующий раз и на него заберемся, и оттуда виды могут быть. А вот, кстати, виадук. Очень интересная детская площадка. Интересная просто в плане уютности какой-то. То есть нет никаких необычных на ней вещей, но просто... Дивись, очень... який сучасний будинок майже в центрі. Ну, в центрі. Дивись, які тут коштують апартаменти. За ручки чоловіки йдуть, і це норма тут. Тут це норма. Приїжджайте по безвізу в Європу, сідайте в літачок, дивитесь, шукайте дешеві білети, це дуже легко. Сіли і полетіли по Західну Європу. Ще хочу сказати, що летіли ми Ryanair'ом. Білет мені в дві сторони обійшовся $100. Туди й назад. А поселилися ми у наших класних друзів. Безкоштовно. Так що у нас тут бюджетний такий варіант подорожі. Клас. У нас зараз такий самий час, як у вас, але дивись, ще дуже світло, ще там сонце є навіть. От, тут все набагато пізніше. Набагато пізніше ранок, ну, набагато пізніше світає і набагато пізніше сідає сонце. Тобто ми зараз хочемо познімати трохи сутінки, коли кафешки там вогники запалюватися будуть. От, цим-цим.